Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про те, чим житиме наша країна протягом 2015 року, зокрема, що обіцяє нам державний бюджет на цей рік. У нашій студії народний депутат України Віктор Чумак. Доброго дня. Доброго дня. Загалом бюджет України на 15-й рік приймався у дуже стислі терміни і дуже складно, як це виглядало. Чи можна було відтермінувати цей процес, щоб зробити бюджет, можливо, більш збалансованим? Ну, на нас тиснуло декілька обставин, розумієте, щодо прийняття його і прийняття саме в цей час. Да? Перша обставина – це дуже важлива обставина, що це, в принципі, бюджет військовий. Тобто нам необхідно було чітко визначити той обсяг фінансувань, які необхідно було направити на оборону. Це майже 990 мільярдів гривень. Це рекордна для України сума? Так, да, це рекордна для України сума, яка йде на оборону. Це вимушена сума. Ми абсолютно розуміємо, що це вимушена сума, яка і через яку, скажімо, не можна було зберегти ряд соціальних певних програм, але це та сума, яка необхідно направити зараз і на фінансування щодо закупівлі техніки і озброєння, причому в терміновому порядку. Ця та сума, яка необхідно було направити на фінансування заробітної плати для бійців Нацгвардії, Збройних сил України і всіх інших військових формувань, які там знаходяться. Це перша, що тиснуло на нас достатньо серйозно. Щодо часу. Друге, щодо часу тиснуло те, що нам необхідно було мати бюджет для того, щоб війти у процес переговорного характеру з Міжнародним валютним фондом. Відомо, що певні рішення вже у січні мають прийматися. Абсолютно точно. Наглядова рада або борд, як називається, Міжнародного валютного фонду, збирається якраз в середині січня. І тому для того, щоб, в принципі, говорити з ними чітко про те, що скільки потрібно грошей України, треба було мати принаймні цифри бюджету або бюджет зверстаний, показати, що він вже є політична позиція щодо його прийняття. Відомо, що бюджет буде коригуватися десь у середині лютого. Це буде прийняття нового документу чи певні додатки до вже існуючого документу? Ні, новий документ сенсу не має приймати, а от скоригувати певні статті видатків і статті доходів, це так, це буде потрібно. Це, по-перше, по-інше подивитися, як працюють ті механізми, які закладені в цей бюджет, тобто це абсолютно нові міжбюджетні відносини, нові податкові відносини, які виникли з приводу цього бюджету, треба буде подивитися, ну і скоригувати відповідно той бюджет у зв'язку з його наповненням і через механізм позику міжнародних організацій донорських. Маємо от деякі параметри бюджету на наступний рік. Вони виглядають досить оптимістично. Інфляція на рівні 11-13%, 17 гривень за долар та падіння ВВП лише на 2%. Чи є вони реальними? Чи вдасться цих параметрів все ж таки дотриматися? Є передумови певні. Да? Тобто є передумови для того, щоб сказати, що таке можливо. Тобто передумовами таке, що таким є те, що зменшений там певний тягар на бізнес і на виробника з одного боку, особливо на малий середній бізнес, який в принципі завжди є локомотивом виходу з будь-яких криз. От, тобто, по-перше, зменшено навантаження фіскальне, по-друге, заборонені фіскальні перевірки для бізнесу на певний період часу. Що головне, це зменшений єдиний соціальний внесок для бізнесів, які будуть виходити з тіні, які будуть платити білі зарплати. І що таке біла зарплата? Біла зарплата – це, по-перше, більше відрахування до пенсійного фонду, а по-друге, це практично офіційне підвищення купівельного попиту. Купівельний попит – це той ланцюжок, який може витягувати всю іншу економічну ситуацію, тому що збільшення купівельного попиту воно тягне за собою збільшення виробництва. Збільшення виробництва, знову ж таки, тягне за собою автоматично за колом збільшення, знову ж, виплати білих зарплат і виплати податків, які платить підприємство. От зниження цього єдиного соціального внеску, він більше спрямований на людей, які зможуть отримати більше зарплатні, чи все ж таки за рахунок відбілення цих зарплат можна і більше збирати до бюджету? Це і те, і інше автоматично, розумієте? Тому що, по-перше, у людей є мотивація показати свою більшу зарплату, це буде впливати вже і подальшому на відрахування їх пенсійного, від визначення розміру їх пенсій після виходу на пенсію. Це, по-перше. По-друге, це зменшення фіскального тиску на
саме підприємство, і це можливість підприємства працювати без, скажімо такого, страху бути оштрафованим фіскальними службами. І по-третє, це дійсно розширення податкової бази оподаткування, розширення податкової бази і більше відрахування до державного бюджету. Загалом щодо змін до податкового законодавства, ви висловилися приблизно так, я вас процитую, вдалося витримати баланс фіскального тиску на заможних і простих українців. Поясніть, як саме? Ну, дивіться, я хотів би сказати, що по великому рахунку збережені певні видатки на те, щоб утримати на рівні хоча б цього року, да, соціальні гарантії для певних категорій населення. От, да, зрозуміло, що не будуть так стрімко зростати зарплати або пенсії. От, да, зрозуміло, що бюджетники будуть десь урізані в цих в своїх зарплатні, але з іншого боку, зростає тиск і на великий бізнес, тобто на людей заможних, на людей, які мають кошти, які достатньо більше заробляють. Зрозуміло, що вони можуть з цього бути не дуже і задоволені, але іншого шляху для того, щоб, в принципі, утримати ситуацію в державі, не існує. Просто люди заможні завжди беруть на себе більше відповідальності. От, а що, а як це? Це значить, що газу і видобувники сировини будуть платити на сьогоднішній день більше, там збільшені відсотки їх відрахування. От, пасивні доходи будуть оподатковуватися. А що таке пасивні доходи? Ну, пасивні доходи не маєш великих пасивних доходів у пенсіонерів, да? Або у людей, які не беруть участь у якоїсь там комерційної діяльності або бізнесової діяльності, тобто які отримують там проценти, дивіденди, роялті. Оці ці пасивні доходи, вони будуть теж оподатковуватися. Навіть пенсії, які теж підпадають під оподаткування свише 3600 гривень, це пенсії вже достатньо високі для країни. Я хотів би сказати, що от, щоб пенсіонери розуміли, що у нас таких пенсій на сьогоднішній день з там, практично більше як 10 мільйонів пенсіонерів, да, у нас таких пенсій всього 400 тисяч, які підпадають під оподаткування. Тому більшість, маса людей, да, в принципі, залишається без збільшення фіскального або там фінансового навантаження. Зрозуміло, що ріст цін – це теж буде, так би мовити, навантаження, але з цим нічого не поробиш, тому що є, в принципі, природній інфляційний процес. Але прем'єр-міністр обіцяв повернутися до питання індексації зарплати, да, пенсії у середині року і наприкінці. Абсолютно точно. Через півроку. Спочатку це була пропозиція тільки наприкінці року, але все-таки позиція депутатських фракцій для того, щоб ми повернулися до індексації з збільшення мінімальної заробітної плати. Це може означати певне підвищення бюджету. Абсолютно, абсолютно правильно. Але це треба мати певні вже результати виконання бюджету за півроку. За перше півріччя. Податок на нерухомість, да, про який зараз говорять. Без податку на нерухомість можна що завгодно говорити про збільшення можливості фінансової можливості самоврядування, але без цього податку це неможливо. Це один із головних податків, який збирається у всьому світі для того, щоб утримувати місцеві громади. Який залишатиметься на місцях? Який залишатиметься повністю на місцях. Цей податок повністю залишається на місцях. Тому ситуація така, що він теж, так би мовити, до певної межі людей, які не можуть платити, не взимається. Тобто до квартир до 60 квадратних метрів в містах і будинків 120 квадратних метрів. Причому він ще і встановлюється місцевими громадами. Його розмір встановлюється місцевими громадами до 2% мінімальної заробітної плати з квадратного метра. Платиться раз на рік. Ну, ми йдемо на сьогоднішній день на вимушені кроки, розумієте? Поясніть, а чи не дублює він те, що сьогодні називається квартплатою, що платить кожен українець? Це на утримання йде, да, і плата за надані послуги, і утримання території, і таке інше, але це податок на нерухомість, на власність. Податок на, верніше, квартплата і все інше платять ті люди, які і мають в своїй власності квартири, які живуть в орендованих квартирах. Це без різниці. А податок на нерухомість, на власність будуть платити тільки власники квартир. Можливо, було по-іншому трохи зробити методики його обчислення і методики оплати цього податку, але це, я думаю, що ми ще будемо дискутувати. Можливо, ми будемо міняти його порядок сплати цього податку. Тобто він може змінитися, коли
побачимо перші результати того, як да, він буде. Дійсно, він може ще помінятися. Ніхто не каже, що от та ситуація, яка на сьогоднішній день є, вона абсолютно там стійка на роки, на віки і на таке інше. Тобто ми на сьогоднішній день йдемо тільки на робимо перші кроки на те, щоб змінювати практично країну, да? І в тому числі її фіскальне законодавство. Тому що те, що було раніше, воно не працювало. Ми всі прекрасно це бачили, воно просто не працювало. Що би ми не робили, все одно нічого не виходило, тому що воно не працювало. Вона не давала стимулювання до бізнес-діяльності, до активності, вона не давала стимулювання до розвитку місцевого самоврядування для громад. Тому треба було обміняти. І, в принципі, ми бачили, що частково зростали зарплати, при тому, що не зростала сама по собі економіка. Чи здатен за таких умов цей рік стати роком реформ? Роком реформ – це для мене це складне питання, тому що реформа – це завжди наявність політичної волі, в першу чергу. Реформи не робляться самі по собі, реформи робляться командами, які чітко уявляють собі, що вони хочуть зробити, вони бачать якісь певні критерії успішності, куди вони хочуть прийти. І мають жорстку волю, да, на те, що вони будуть робити. І отут ситуація така, що якщо в нас на сьогоднішній день, можливо, сформується команда, спільна команда, а вона повинна включати в себе це президента як локомотива, да, такого двигуна цієї, уряд, який буде, в принципі, абсолютно чітко зрозуміти, що він хоче робити і послідовно робити, втілювати в життя, і парламент, який буде все це підкріплювати законодавчими, ну, скажімо так, законодавчою базою. Якщо це вдасться сплотити от таку команду, і вона чітко буде бачити мету, тоді я думаю, що ми зможемо почати цей шлях. Цей процес. А парламент і уряд будуть у 2015 році єдиною командою? От останні голосування виглядали ззовні, як нібито протистояння між парламентом, між депутатами та... Я би не сказав, що це виглядало ззовні, тому що я хочу сказати, що... Але з іншого боку, ми можемо побачити, що ми маємо зовсім інший парламент. Да? Що ми не бачимо парламент, який абсолютно чітко консолідований кимось зверху. Хтось може зверху надавити, натиснути, і парламент буде голосувати як одна кнопка зелена. Тоді дійсно не треба було б взагалі той парламент, якщо б він так голосував. Достатньо було б там керівників фракції, вони б надавлювали кнопки і все. Але тут ми вже бачимо, що в принципі в парламенті відбувається, і в тому числі в фракціях коаліції відбувається достатньо, можливо, і жорсткі іноді, але демократичні процеси. Тобто є люди з власною позицією, які її можуть висловлювати. Дуже добре, що поки що хватає запасу міцності, да? Але в будь-якому випадку я би просто хотів побажати уряду, для того, щоб команда і парламенту, і уряду була єдиною, да? Більше спілкуватися з парламентарями. Тобто, по-перше, більше, по-друге, завчасно, да? Щоб давати, а по-третє, спілкуватися не стільки з парламентарями, а спілкуватися зі всіма зацікавленими сторонами. Тому що парламентарі, в принципі, орієнтуються на своїх виборців. Вони орієнтуються на ті зацікавлені сторони, які приходять сюди до парламенту. Це і вкладники, це і власники автомобілів, це і власники там будинків і таке інше. Це просто громадяни України, які висловлюють свою позицію. Для того, щоб вони зрозуміли, що уряд хоче зробити, він повинен комунікувати з своїми виборцями, комунікувати з громадянами, вони повинні роз'яснювати свою власну політику. І тоді парламентарям буде набагато легше приймати рішення, яке буде приймати уряд. Незважаючи на ефективні рішення Кабінету міністрів парламенту, чи правда, що 2015 рік буде все ж таки чи не найскладнішим в економічному плані за всю історію України? Ну, це без сумніву так. Вважайте, що ми втратили на сьогоднішній день практично 10% промислової бази країни. Достатньо серйозна втрата. Ми втратили частину достатньо, я би сказав так, активного населення, яке на сьогоднішній день переміщається з однієї частини в іншу частину країни, і яке вже не має, скажімо, активної виробничої позиції, а яке вже треба підтримувати. Тобто вже тут, знову ж таки, є частина соціального навантаження на державу. Ми ведемо неоголошену нам війну, яка забирає купу грошей в день. Кожного дня нас забирають 3 мільйони гривень, які там йдуть на війну.
От, да, це буде дуже складний рік в будь-якому плані. Це буде складний рік в плані геополітики, тому що ми ж абсолютно розуміємо, що тут дуже великі геополітичні протистояння. Це буде складний рік, тому що треба буде приймати рішення складні і непопулярні, от, для того, щоб вивести країну з такої ситуації. І це буде складний рік, тому що економічна ситуація, вона не буде, ну, знаєте, не буде такою, щоб, ну, люди були б задоволені. Але з іншого боку, я хотів би сказати, що от саме такі, така ситуація, вона завжди штовхає на дуже серйозні реформи. І от така ситуація може стати ключовим моментом, коли треба просто робити реформи. Просто іншого виходу немає. І треба робити реформи, і вони можуть бути успішні. Ну і наостанок, ваші слова нашим глядачам. До чого бути готовими у цей рік? Як пережити складний період і не піддатись на якісь панічні настрої? Ні, я думаю, що не треба нам піддаватися на панічні настрої. Я хочу побажати всім щастя, здоров'я, їм, близьким, рідним. Я, в принципі, хочу сказати нашим громадянам, знаєте, 2014 рік – це рік народження України. Це рік народження українського громадянина, який бере на себе відповідальність. Це рік тоді, коли український громадянин зрозумів, що згуртувавшись разом, можна вирішувати будь-які складні питання. Це той рік, коли ми бачимо героїзм українців і під час війни, і героїзм українців під час миру або на мирній території, коли вони своїми героїчними волонтерськими діями просто втримують країну. Я думаю, що нам треба з вами в цьому році, в дуже складному році, стиснути зуби, згуртувавшись разом, будувати абсолютно нову країну. Щастя вам, здоров'я і успіхів нам всім разом. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Віктор Чумак. Залишайтеся із парламентським і далі.